Страсті на калясті! Це відбір на Євробачення 2019. З вами Сергій Притула, і ми починаємо. І зараз я представлю наших чудесних суддів. Добрий вечір, Україно! З вами Андрій Данилко, Джамала і Євген Філатов. Я бажаю всім учасникам, щоб вони виграли і прийшли, щоб наша країна на Євробаченні була номер один, щоб всі нарешті побачили, що ми найкращі і українці не здаються. Я просто похлопаю. І на сцені бомбез на Мару. Катрина Мару. Та ви думаєте, що я просто так прийшла? І, звісно, я прийшла, щоб виграти. А щоб виграти, треба мати класний образ, як в мене. Я буду виложуватися на всі 100, і я думаю, що буде дуже класно. Мені це не сподобалось. Ужас якийсь. Я з цим не згодна. Я думаю, що вона виступила гарно, і вона має шанси пройти далі і виступати за Україну. Я вболіваю за неї. Я згоджуюсь з Джамалою. Один день спустя. Капець, мені там рубше не подобається. О, придумав. Бачення без України, без України, без України. Чому ми цього року не на Євробачення? Нам цього року не вийшло їхати на Євробачення, бо ми, на жаль, представили дуже погані умови для прожиття. І нам не вийшло це зробити, і ми вирішили так. Чудово, ідеально.